Діти готують млинці за класичним українським рецептом. Аби налисники смакували, необхідно не лише дотримуватися правильної рецептури та смачно начинити, а й додати дрібку любові. Тому малеча старанно випікає кожен млинець. Вдалося спекти? Не знаю. Напевно, що ні. Все вдалося, все вдалося. Один дюравий, а другий цілий. Робота на кухні кипить. Кухарі кооперативного наочно демонструють, як робити млинці особливими та смачними. Діти крок за кроком відточують свої вміння біля пательні. Для них це смачна забава, яка допомагає пізнавати традиції святкування масляної. Ознайомлення наших дітей з звичаями, традиціями нашого українського народу, а також, щоб наші дітки започатковували таку традицію у своїх сім'ях. Засукавши рукава, дітвора начиняє млинці. В пріоритеті солодке, тому борошняні коржі намащують сиром, варенням, цукатами та маком. Кулінарними витворами частували присутніх. Як активні, так і пасивні учасники майстер-класу з апетитом дегустують смаколики. Скільки зусиль вони доклалися, яким ентузіазмом вони пекли ці млинці. Не попробувати це грішно. До смаку українські налисники прийшлись і родичі маленьких кулінарів. Вони задоволені активністю дітей. Кажуть, такий захід для їхніх сімей організовують вперше. Смачний майстер-клас пам'ятатимуть ще довго. Будемо вспоминати, як це все відбувалося. І діти, я впевнена, теж тижні дві, не менше, будуть вспоминати, де вони були, що вони робили своїми руками. Дуже вкусно, тому що вони зроблені з любов'ю і душою дітей. Масляну в Україні святкуватимемо до кінця тижня. Тож, якщо ви ще не встигли поласувати млинцями, маєте нагоду. Якщо ж до приготування смакоти долучити усю родину, то результат буде ще смачнішим і кориснішим. Юлія Хоменко, Валерій Черкашин, Андрій Солима, ТНВ.